Саме зараз той час, коли у нас у студії знаходиться дуже цікавий гість. Це ілюзіоніст Віктор Сахно. Вітаю тебе, Віктор, у нас у студії. Дякую, що завітав. Що ж, Віктор, ілюзіоніст. Дуже цікава професія. І 1 квітня – це день жартів, день гумору, день розіграшів. Ну, є така думка, що все ж таки вся оця ваша магія, ілюзія – це дійсно розіграші, так чи ні? Спростуєш ти це чи підтвердиш? Чи дійсно будеш всім доказувати, що все ж таки це магія? Це магія і це все не просто так. Отже, розкажи про себе, чим ти займаєшся і як взагалі ти відносишся до того, що я щойно сказав. Фокусами я почав займатися десь 14 років тому. Ого! Так, все почалось з 7-8 класу. Тобто зовсім малим ти був, так, я так розумію. Так, так. Мене мама віддала в театр. Вона бачила, що в мені щось є. І я грав в театрі тут, в Полтаві, в різних спектаклях з 2 класу. І до самого останнього. І приблизно в 7 класі я брав участь, ми виступали на новорічному спектаклі. Я виступав з фокусником, Сергій Лебідь його звуть. Я стояв за лаштунками, і мені було видно секрети деяких фокусів. Я настільки зацікавився, що подумав, а чому я так не можу? Прийшов додому і почав щось думати, перед дзеркалом стояти. Мій перший трюк був фокус з монетою, щоб монета зникла, а потім з'явилась. Я почав купувати книжки, займатись, вчити нові фокуси. Тоді в мене ще не було ні телефону, ні комп'ютеру, тобто доступу до інтернету не було. І так потроху я показував батькам, друзям трюки. А потім після школи в мене було 2 варіанти – або в театральне піти, або на фокусника. А є таке навчання на фокусника? Так. Дійсно? Дійсно є. Ми з мамою знайшли в Києві естрадно-циркову академію, і я вирішив вступати до цієї академії. Думаю, якщо не поступлю на фокусника, піду в театральне. Але все вийшло. Ось це ти на світлині, так? Так, так, це я. Це скільки років тому? Це, може, років 7. І що там, ото голуб у шапці, капелюсі? Там хустинка, біла хустинка. Я зрозумів. Ну, і що далі? Я поступив і навчався в академії 4 роки, займався фокусами, нас навчали цьому мистецтву. Також було багато інших таких творчих предметів – акробатика, хореографія, пантоміма, майстерність актора. Це мені дуже подобалось. Особлива атмосфера, не така, як в інших навчальних закладах. Коли ходиш по кабінетам, заглядаєш, кожен щось робить. Хтось танцює, хтось там співає. Дуже цікаво. Слухай, Віктор, а можна тебе трошки переб'ю? Так. І запитаю вже так, впродовж цієї тематики. Скажи, будь ласка, як відбуваються іспити ось в цій академії? Це також якось тянеш білет і в тебе там фокус з монеткою або там фокус з картами? Чи як це відбувається? Ні. У нас на кожному курсі є обов'язкова програма, яку треба вивчити. Наприклад, я не дуже пам'ятаю, як було на першому курсі, там спочатку мікромагія, це фокуси з дрібними предметами, там, з картами, з монетами. І ми готуємося до цього іспиту, репетируємо, тренуємось. Скажи, будь ласка, Віть, а ось, ну, як взагалі, ну, можна надурити викладача? Ну, він же знає секрет. Чи є такі, чи вам ось ставлять таку задачу, наприклад, на іспит підготувати такий фокус, щоб викладач не міг його розкусити? Чи нема, мабуть, такого фокуса? Просто зараз... Чи він дивиться, як ти технічно це робиш, ну, як це відбувається? Нас навчали техніці, основним принципам, на яких будуються трюки, і ми придумували щось своє, створювали щось своє на основі оцих базових принципів. Можна придумувати постійно. Щось нове, все залежить від... Творчого натхнення, фантазії. Так, так, від твоєї фантазії, від творчого натхнення. І нам допомагали, підштовхували, щось підказували, якісь нові ідеї. І
підправляли трошки, і ми так показували. Скільки років навчання відбувається? 4 роки. 4, не 5, а 4. Так, 4. Це бакалавр, так? Чи це вища освіта? Я молодший спеціаліст, просто поки вчився, система трохи змінилась. Ага. Зараз, по-моєму, 3 роки треба вчитися, щоб бути молодшим. Ну, це вища освіта, чи ні? Базова вища? Ну, так. Ага. Mm-hmm. А скажи, будь ласка, ну ось, вже давай, тему, яка стосується саме твого навчання, вже будемо її впродовжувати і закривати. А, скажи, будь ласка, чи були якісь курйозні моменти такі? Знаєш, ну от як існують там дуже багато легенд, казок, байок про те, як там студенти здають іспити. Чи якісь, ну, напевно, якісь цікаві моменти, історії з такою цікавою професією? Ну, це ж не кожного дня. Ну, всі там вчаться на економіста, на бухгалтера, тут все зрозуміло. Тут на фокусника. Я перший раз взагалі чую. Ні, ну я чув, але перший раз бачу людину, яка дійсно вчилася на фокусника. Чи були якісь курйозні моменти? Звичайно, були. Можеш розповісти щось? Згадую один курйоз. Це було в Полтаві. Угу. Я виступав на дні народжені. Так. У мене був... Я показував номер з літаючим столиком. Визивав іменинника. Він тримався за скатертину і столик підлітав. Ага. І якраз в один із моментів, десь посередині номеру, нижня частина столику відпадає. Просто відпадає. Я такий дивлюсь. Щось пішло не так. Гості всі дивляться. І я просто все переводжу в жарт, я питаю, навіщо ви це зробили, іменинника? Ну, всі почали сміятись. Ну, викрутився, так? Так, викрутився, було весело, але було неочікувано. Так, дуже прикольно. Тобто, 4 роки навчання, і ти отримав якийсь там ступінь, якийсь, так? Так, я отримав диплом, почав працювати ще з другого курсу, десь з кінця другого курсу. На корпоративах, весіллях, днях народженнях, а потім останнім часом я подорожую. Угу. На контрактах працював, нещодавно повернувся в Полтаву. Угу. Ти взагалі сам з Полтави, я так зрозумів? Так, так, сам з Полтави. Навчався в Києві, працював у Києві і зараз, ну, вже відкриємо, давай, завісу, з Китаю ти повернувся. Так, повернувся з Китаю. Що ти можеш, Віктор, розказати про Китай взагалі? Як, які там люди, як вони ставляться до фокусів, до магії, взагалі, як там жити? І як там жити фокуснику? Ось таке розгорнуте питання. Це була моя мрія – потрапити в Китай. Це перший раз був, і в мене вийшло, я знайшов контракт, працював у 5-зірковому готелі, показував мікромагію, фокуси з дрібними предметами. Китай дуже сподобався, я проживав, працював в невеликому місті, місто Іу, всього лише 2 букви. Іо? Іу. Іу? Іу, так. Це де? Далеко від Пекіну там? Чи? Від Шанхаю 2 години потягом. Угу. Не дуже далеко, це десь на краю біля моря. Ух ти. Майже біля моря. Оцей він, так? Чи? Так, так. Ага. Місто дуже сподобалось, дуже класний клімат. Угу. Так само, як в Турції. Ну, це туристичне місто, чи як? Та, якщо 5-зірковий готель? Можна сказати так. Туристичне, туди більше приїжджають по бізнесу, бо там знаходиться прямо навпроти готелю ринок Футянь, мабуть, найбільший в Азії. А, ага, чув так, про такий, так. І китайці дуже привітні, веселі, особливо молодь. Мені було цікаво з ними спілкуватися, працювати для них. Угу. Люди дуже класно сприймають фокуси. Мінус, можливо, що небагато людей знають англійську. Я спілкувався на англійській мові, але туристи всі знають англійську мову. Їх було дуже багато в нашому готелі, просто з різних куточків світу. Це було цікаво для них працювати. Це дуже такий класний досвід. Просто навіть поспілкуватися з ними. Вони мені... Саме з туристами чи з китайцями? І з китайцями, і з туристами.
я дуже задоволений. Також природа подобається. Там усюди пагорби знаходяться, це дуже красиво. Навіть була можливість піднятися на декілька пагорбів. Це теж так. А скажи, а скільки ти взагалі пробув по часу? Пробув 5 місяців. Ага, 5 місяців. 5 місяців, майже півроку, так? Так, майже півроку. Добре, ну і ще таке питання. А як взагалі, ну ось, відбувався твій робочий день? Це ж, мабуть, якісь вечірні були виступи в тебе, да? Перед публікою, перед аудиторією, там зі сцени чи як? У мене було 3 виходи. Ну, час, вечірній час? Чи? Час постійно змінювався. Я міг зранку працювати, але в основному ввечері, коли гості їдять, снідають, обідають або вечерюють в ресторані. Я працював в різних місцях. Я просто підходив, ходив по столикам, вітався з людьми. Якщо вони хотіли дивитись фокуси, я їх розважав. А скажи, будь ласка, що більше сприймали там глядачі? Це мікромагію або сценічну магію? Я працював тільки мікромагією. Тільки мікромагію. Так, мене запросили як мікромага. Ага, тобто ти підходив там, щось там робив з телефонами, так, гостей, там ще щось, так? Так, я показував фокуси з монетами, з мотузками. З резиночками. Так, так, з кубиком Рубіка, ага. Тобто багато різних трюків. І всі дуже класно сприймали. Ну, ти нам щось сьогодні продемонструєш? Так, так, я приніс трішки пізніше. Так. Добре. І скажи, будь ласка, ще таке питання. Чи ти плануєш повертатися ще до Китаю, чи як? Чи вже все, досить? Хочу повернутися в Китай. Можливо, в якесь інше місто для нового досвіду. Це нова країна. Ну, вже для тебе не нова буде. Так, так, для мене вже не нова. І також не тільки Китай, а й інші країни. А скажи, будь ласка, ще таке, не стосується твоєї роботи, ось просто загальні враження, як там живуть люди, ось скажи. Це Китай же ж комуністична країна ще досі, там, наскільки я не раз, жодного разу не був, і наскільки я багато чув, що там і з інтернетом, там свій внутрішній, бо немає загальних оцих ресурсів, ні Фейсбука, ні Ютуба. Як взагалі люди там виживають в такий інформаційний вік з такими великими обмеженнями? Це чи, як це, спростуєш чи підтвердиш? Щось. Я підтверджу, можна сказати, це як окремий світ, соціальні мережі. Свої в них, так? Так, свої соціальні мережі, всі китайці, ну в основному, спілкуються через WeChat. WeChat, так. Розплачуються WeChat-ом, отримують зарплатню на WeChat. Це дуже зручно. Так, зарплата приходить на телефон, і ти розплачуєшся телефоном. Це для мене було трохи незвичайно. Тобто не потрібна там карточка, не потрібна картка для зарплати. А щодо шахраїв, такі кіберзлочинців, чи це ж дуже легко зламати там твій телефон, наприклад. Чи цим взагалі там не промишляють вони? Можливо, там немає такої злочини. Ну, там і покарання, мабуть, такі серйозні, ну, мабуть, я мабуть. Знаю, щось там не хочеться такого, мабуть, робити. Гадаю, так? Що так. І мені також сподобалось, що по вулиці майже на кожному місці можна було знайти мопеди та велосипеди, отак просто стоять. Вони заблоковані, звичайно ж, але ти підходиш, ти можеш піднести телефон, воно знімає гроші, розблоковується, і ти собі поїхав куди завгодно, і потім залишив велосипед де завгодно. Це прям виглядає як магія, дійсно. Підходиш, так, чик, провів, так. Сів, поїхав. Дуже незвично для мене це було бачити. Люди... А скажи, Вітя, а з машинами також можна так зробити? Ці підійшов, телефоном провів і вже поїхав. Це було б круто. Це можна задуматись над цим. Так. Що ж, дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, все зрозуміло. Тобто, дійсно, там, як ти кажеш, інший світ, інша країна, країна в країні. І, мабуть, тоді можна зробити висновок, що не потрібно їм взагалі оці всі загальні соцмережі, якщо так все в них добре. Їм подобається і так. Ні, дійсно, от я ще ж хотів запитати, чи це якась влада так от тисне, щоб так було, і чи це самі мешканці, їм все норм і все окей. Мені китайці
не жаліли. Не жаліли. До тебе не підходили, казали, чоловічі, слухай. Зроби, так, будь ласка. Ти можеш, ти поїдеш до України, там у вас є Фейсбук, щось зроби, там, передай комусь. Не було такого? Ні, ні, такого не було. Всі задоволені, всі себе нормально почувають. Люди якісь простіші, у них інший менталітет, вони себе поводять. У них немає комплексів, можливо, такі, які є в нашій країні, в наших людей. Їм все одно, як вони ходять, в якому одязі, який у них транспорт. Ну, якось все більш простіше і відкритіше. Оце мені дуже сподобалось. Це притягує. Так, дійсно. Так. А скажи, будь ласка, ну, взагалі рівень життя, ось громадський транспорт, там, продукти харчування, там, дорогі, недорогі, що ти тут можеш прокоментувати? Продукти харчування трішки дорожчі, ніж у нас. Якщо чесно. А щодо асортименту, там, наскільки я знаю, в них взагалі немає гречки. Немає. Оце для мене проблема, бо я дуже люблю гречку. Так, і що я її так і не знайшов. Якісь рисові крупи купував, так? Рис, я вже не можу їсти. На кожному контракті в мене рис. Я вже мамі кажу, будь ласка, не готуй рис. Я розумію. Для мене, ну якщо чесно, це була проблема з харчуванням. Я харчувався в ресторані, але в основному там була китайська кухня, бо цей готель, в якому я працював, він більше для китайців. Він не інтернаціональний, а більш місцевий такий. То я вже їв, що було. В супермаркетах, на жаль, небагато було таких продуктів, які я міг їсти. Тобто дуже мало. Можливо, я такий перебірливий. То, а взагалі вибір дуже великий, дуже багато їхніх вітчизняних продуктів. Я навіть не знаю, як вони називаються. І дуже таких чудернацьких, якесь коріння, якісь там овочі, женьшеню. Фрукти. Пробував? Для чоловічої сили, кажуть, дуже гарно допомагає. Що ж, Вітя, дуже дякую за цікаву розповідь про східну країну, піднебесну, так би мовити. Так. Давай перейдемо далі. У нас є час саме на те, щоб ти нам щось продемонстрував із своїх трюків. Я скажу одразу, ми вже такі люди баловані фокусами. В нас є, зараз ми запустили нещодавно новий проєкт, називається він «Це магія» з Олександром Трофіменко, ти його знаєш, так, дуже гарно. Так, знаю. Гарний фокусник, маг, ілюзіоніст. Тож нас уже так просто не здивуєш. Тож давай спробуємо щось показати нашим глядачам. Так, добре, готовий? Добре, ну, давай спробуємо. Давай. Що в тебе там? Як гадаєш, що тут у мене? Що, мабуть, китайська їжа якась. Китайська їжа? Ні. Ні, не вгадав. Ніякий не бургер. Так, насправді це... О, кубік Рубіка. Так, ну. Вмієш складувати чи ні? Чесно, вмію. Серйозно? Так, да, вмію. Ну, добре. Все, все не вийде фокус. Я так по твоєму виразу обличчя зрозумів, що я ще щось сказав. Давай, не вмію. Давай, все, забули. Насправді немає проблем. Ага. Ти мені зараз допоможеш. Давай. Все дуже просто. Твоя задача просто тримати пакет. Давай. Угу. Так, тут кубик внутрі, так? Угу. А, так, є, так. Чую, відчуваю. Щось відчуваєш, ні? Ні. Ні? А, повинен? Так, не знаю, давай подивимось. Так, підійди, тільки не кажи, що в мене щось десь кубик з'явиться у мене. Зараз. Ну. Так, підожди, ти щось зробив не так. Я? Та я нічого не робив взагалі. Вітя, щось мене це вже якось... Ну добре, це не проблема. Так, насправді я зараз покажу... Мені як... можна вже руку? Так, можна прибирати руку. Так, я так. Зараз покажу, як можна збирати цей кубик. Так. Як звичайна людина може зібрати ну, цей так, кубик. Так. Все дуже за формулою просто. Там так, є. Так, зараз я тобі все покажу. Угу. Так. Крок за кроком. Бачиш? Ага, да, вже складується. Бачу, все бачу. Так, вже ти так само складуєш? Два слоя вже в тебе нижній. Ага, о, зараз є. Верхній слой залишився. Так. Майже склав. Угу. Дивись, я вже складений. Так. Так само складуєш, правильно? Ну, приблизно. Приблизно. Але, якщо ти... Щось тут я... Підожди. Якщо ти фокусник, так. То ти можеш заплутати... Цей кубик? Ну. Взяти трохи чарівної пилюки? Отут. Можна?
Спасибо, конечно. Так мене ще ніхто мою пер хоч не називав. Ну. Заплутано неправильно? Так, ну. Але коли я почну так трясти кубиком, то він повільно буде складатися. Ні, ну це як? Це дуже просто, якщо ти фокусник. Але я навчусь цьому трюку, я обов'язково. Коли навчишся, потім мені покажеш. Але це ще не все, ми продовжимо йти далі. Так. Твоя задача, просто тримай отак кубик. Давай. І все. Угу. Давай, мабуть, в цій руці. Та давай. Ця рука тобі ще знадобиться, зараз ти все зрозумієш. Угу. В мене є... Карти. Так. Ага. Але це не звичайні карти. Це не звичайна колода. Давай. Вони всі... Чарівний пил, як ти там вже на мене казався. Так, так. Вони всі абсолютно білі. Твоя задача. Я буду зараз пролистувати колоду. Так. Твоя задача в будь-який момент сказати стоп. Стоп, да? Хорошо. Так. Зупинитись на абсолютно... Просто доторкнись пальцем. І ще листа, листа, листа. І ще? І ще, і ще. О! Як ось, скажеш, оця. Ось, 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 да, ось. Оця, добре. Да, оця. Добре. Так що вона біла, всі ж вони. Ти зупинився на цій карті, вірно? Ну, добре, да. Але. Мабуть, да. Насправді всі... Мені так і тримати? Так, так, так. Ти потім зрозумієш. Так як всі карти у нас однакові, так. Ти зараз підпишеш свою карту, добре? Добре? Ну, щоб зробити її особливою. Ось тут. Неважливо, що ти намалюєш. Можна я? Ні-ні-ні. Лівою? Так, так. Ух ти. Просто тут щось намалюй. Я отак от як галочку, як на виборах зроблюсь. Так. Давай щось складніше. Якісь, можливо, каракулі. Ага, щоб каракулі. Я не зміг підробити. Карлючка, карлючка. Так. Ми з доцю граємо в карлючку. О, ось. Супер. А ти подивився, нічого? Все нормально. Все нормально. Так і повинно так, бути. Так, так. Ага. Тепер ця карта особлива. Ну так, да, там моя карлючка. Ми з тобою не домовлялись, вірно? Ні-ні-ні. Добре. Ну ти побачив її, звичайно. Так, так. Насправді це не важливо. Що ти дивишся, уважно? Так. Рвеш. Тепер я беру. Ага. Так. Тримай, тримай. Ну. Зараз. Тепер я беру цей шматок паперу. Твоєї карти. І зроблю так. Щоб він зник. Зараз почекай. Було би круто, якби шматочок від цієї карти, від твоєї, з'явився під кубиком. Згоден чи ні? Було би класно. Та ні, ну, звісно. Було б просто неймовірно. Та я б подофігел би, якщо чесно. Добре, можеш підняти кубик і подивитись? Нема. Нема? Ні. Нема. Не вийшло. Це не проблема. Все нормально. Інколи так буває, що шматочок не долітає. Так. До призначеного місця, а може десь застрягнути посередині, або може ближче, трохи ближче до твоєї руки. Зараз. Щось чуєш, ні? Та нічого я не чую. Я просто відчуваю, щось тут є. Зараз спробуємо. Це якийсь обман, взагалі. Відчуваю себе якимось... Що? Я дістану один шматочок. Не кажи, що він там буде зараз. Зараз побачимо. Просто відчуваю, щось не так з цим кубиком. В руках нічого нема, все по-чесному. Дивіться. Так, підожди, це точно той шматочок? Зараз ми побачимо. Не поспішай радіти. Так. От, бо найголовніше, щоб цей шматочок, він співпадав. Звичайно, зараз, якщо не співпадає, то це все буде взагалі маячня якась. А ну. І тепер? А ну. Ти так, думає. Зараз, якщо прикласти. То... Співпадає, ти так, дивись. То... Нічого собі. То цей шматочок абсолютно співпадає до цієї карти. Друзі, я нічого не можу тут сказати, прокоментувати. Ось відчуваю, що так. Десь щось, якийсь підвох є. Я взагалі скептична людина. Я не вірю в магію. Не вірю. Це такого неможливо. Це все, як то кажуть, ловкость рук. Ну, круто, круто. Цю карту я дарую тобі на пам'ять. Можеш залишити. Дякую, дякую. Дійсно, так, це вона. Угу. Круто. Так, друзі, бачите, справжня моя була карта. Все? Так. Чи щось ще нам продемонструєш, може? Ще, можу ще показати. Так. Добре. Можу показати
можу показати з картами також. Магічний куб. Магічний куб. А знову щось малювати? Так, потрібно буде знову щось малювати. Самому цікаво стало. Знову вибери якусь одну картку. Вибирай. Оп. Супер. Напиши щось. Так. Пишу. Написав. А ти зараз Супер. Прочитаєш? Можеш показати на камеру, я не дивлюсь. Дивіться. Нормально? Бачите, друзі, що я написав? Супер. Куди її? Тепер твоя задача, скажи стоп. Стоп. Клади. Опа. Супер. Так. Накриваю іншою частиною колоди. Трохи перетасуємо. І зіб'ємо колоду. Тепер. Один магічний рух. І твоя карта перелітає сюди. Та як? Ти точно щось намалював? Так, я писав, люди бачили. Чи це розіграш 1 квітня? Ні, я писав, точно. Ну добре. Можеш так тримати руку? Не твоя карта. Ні, оця ж пуста. Добре. Накривай іншою рукою. Оп. Так. Один, два, три. Щось відчуваєш, ні? Так, тепло відчуваю. Відкривай, відкривай. Та не... Ні. Це вже твоя карта. Як таке може бути? Це моя карта, я написав там Вітя, бачиш? Так. Щоб ти не міг нічого там вдіяти. Ну що ж, дуже дякую, Вітя. Дуже цікаві в тебе фокуси. Магія дійсно таке зі сторони виглядає як справжня магія. Ну що ж, будемо, мабуть, завершувати нашу цікаву розмову. Дякую тобі за такі трюки, за такі фокуси. У нас є традиція. Ми завжди своїм гостям пропонуємо ось на камеру звернутися до глядачів і щось побажати їм від себе. Будь ласка, ти можеш зараз це зробити. Шановні глядачі, хочу побажати кожному з вас, щоб ви йшли до своєї мети, щоб ви йшли до своєї мрії. Бути фокусником – це була моя мрія. Щоб ви займалися тим, що вам подобається. І щоб ви вірили в дива, вірили в чудеса, і вони обов'язково будуть траплятися в вашому житті. Що ж, дуже дякуємо, Вікторе, за дякую те, що за запрошення. Ви завітали до нас. Нагадаю, шановні друзі, у нас у студії був ілюзіоніст, маг Віктор Сахно, який щойно приїхав, повернувся з Китаю, ну і в планах в нього ще багато творчих наробіток.